канал такий. Дуже повноводний, так? Так, ну так, якщо... Так, тепер от ми з вами прямуємо до одного цікавого будинку. Він під назвою будинок архітектора Хундертвасера. Фрідріх Хундертвасер, він колись був наш сучасник. Народився в 1929 році, сам був вихідець з єврейської сім'ї. І багато його родичів під час Другої світової війни потрапили в концтабори. І мама поміняла йому прізвище. Справжнє його прізвище було Стовасер. А сто німецькою звучить Хундерт. Тому ми зараз його знаємо як Хундертвасера. Він був архітектор, філософ, інженер, художник. Це була унікальна людина. Він все своє життя виступав за екологічно чисте середовище. Він все життя затверджував, що прямих ліній в природі немає. І все його життя він носив різні шкарпетки. Коли хтось його запитував, чому це ви, пане Хундертвасер, шкарпетки різні носите, він з таким самим здивованим виразом обличчя на цю людину дивився і запитував, казав, я не розумію, а чому це ви одинакові носите? Для мене так само це дуже дивно. І от приблизно 37 років назад, якраз 82-83 рік, в Відні будують державні муніципальні квартири для малозабезпечених сімей. Без прямих путів. Він сам казав, що прямих ліній в квартирах немає. На даху є 4 загальні тераси. Кожен житель може взяти собі ключ від тераси. Піти в басейні поплавати літом, або просто так позагоряти на гавлоні. Деякі дерева ростуть на балконах. Він колись дозволив своїм жителям відкрити вікно і на відстані витягнутої руки пофарбувати собі такий поле, який позволив. Це окремий фонд, там окрема класа. Ви тут вісім повторюється вікно. Архітектор сказав, що люди вишивають очі, значить на фасаді у будинках мають бути найважливіші вікна. Тепер зверніть увагу, там, де фонтан перед будинком, над фонтаном сірий колір і під ним арка. За цим сірим кольором з аркою загальна дитяча кімната для всього будинку. Так як тут арка, ви вже уявіть, яка там підлога в цій кімнаті. Там гірка, люди спускаються з неї, люди організовують там дні народження і іменини. Ця бруківка під нашими ногами все хвилясто, прямих ліній тут немає. Часто туристи мене запитують, хто живе в цьому будинку, і якщо сказати чесно, які самі цікаві люди живуть, які він сам архітектор. Які ж тут творчі люди живуть? Тут державна власність, квартири 50-55 квадратів, оренда для держави буде 700 євро в місяць вартувати. Пару метрів далі звідси у простому будинку така площа буде 250 євро в місяць. Тут в два рази дорожче, тому що візитна картка так буде. Тепер права сторона від вас, куди показує орієнтиром нашим. Там така телефонна будка червона виділиться. Він її колись сам з Лондона привіз, вона діюча до сьогодні. Я вас через пару хвилин площу буду робити фотографії. Пару метрів там за дорогою, за телефонною будкою, ще гарніший вид на цей будинок. Там за дорогою ще більше тераси з деревами видіються. Криві різнокольорові колони. Як виглядав цей цікавий архітектор, повертайтеся в мою сторону, будь ласка, і тут фасад, там будемо фотографії. За проєкт свого будинку, який за вами, він ніяких коштів від уряду не захотів. Він сказав, що мені від вас не потрібно. Я просто щасливий, що тут не якась ваша сіра бетонна будівля стоїть, а мій різнокольоровий веселий будинок. Сам Фрідріх пару років колись проживав в Барселоні. Коли в Барселоні він живе, там цікавиться творчістю Гауді. Хто з вас знайомий з творчістю, то по фасаді цей веселий вплив можна побачити. Його австрійці так і називають. Кажуть, це був наш маленький австрійський Гауді. Австрійський Гауді. Так, коли колись уряд вигнав Хундертвасера. За що? Це була вагома причина. Він декілька разів зачитує маніфеста на захист природи. І одного разу на зачитання маніфесту президента запросив. Море австрійців приїхали його послухати сюди, і він вийшов зачитувати маніфест перед людьми до голови. Він вийшов і сказав людям, що він просто з'єднався з природою. Його навіть не перебивали, вислухали все, що він хотів, зачитав. А потім вигнали. Але наступного дня, 10 ранку, дзвінок з адміністрації президента, і архітектора назавжди акуратно попросили залишити країну. Коли це було? Він виїхав в Нову Зеландію.
Це було в 93-му році якраз. Так? Він виїжджає в Нову Зеландію, там Зелену країну, до речі, купляє там собі територію землі і просить людей, якщо він помре, його тіло спалити, похоронити на його участку землі там, і там, де в нього серце мало бути, щоб люди посадили тюльпанове дерево. Він помер рівно 19 років назад. І з того часу на його могилі розпоцвіте тюльпанове дерево. Так, отакий він був вихователем, тільки що почули. Неважно, яким був, але зараз весь світ туристи їдуть дивитися на його творіння. На плакаті перед Хундеркласом показують свої лавочки, двері туди перламент відкриті. Так як тут будинок жителі не пропускають, вони кажуть, нам туристів під вікнами вистачає, то це міні-будинок Хундеркласа, там все за його проєктом збудовано, море зелені, все різнокольорове, так і тут на плакаті. І там всередині є міні-кафе, отут де барна стойка, я показую на плакаті. Можете, якщо маєте бажання, там можна скуштувати віденську каву, торт віденський захар, чи яблучний штрудель, чи сирний штрудель, плюс люба кава, торт плюс кава 5,5 євро. Так, навіть там щось купляєте, сувенір чи ні, ви просто підіть сфотографуєте. Можете пройти під арку, глянути, як подвір'я оформлене, або де телефонна будка червона. І там напроти телефонної будки є таке міні-кафе було, що там якісь сендвічі можете собі купити, так, якщо бажаєте щось перекусити, окрім солодощів. Тут маєте все на цій площі. І, будь ласка, 13.30, але без запізнення. Що ми були якраз 13.00, через півгодини. 13.30 ми вже будемо виїжджати. Автобус там буде чекати, де ми його і залишили. А де ми його залишили? Автобус, от куди показую я орієнтиром парасоліків. Прямо на тим ви маєте вийти і центральну дорогу. І направо. Ви побачите, центральна дорога, де дерева, направо повернули. Там буде автобус чекати. 13.30. Я вас там буду чекати синій жовтою стрічкою. Безкоштовні санітарні кімнати по дорозі в автобус, там де сувенірки. Бо тут є, тут всередині, але вони платні, 80 центів. Дякую. Я покажу. Вот здесь вот на перекрестке, вот сюда остановитесь, оттуда фотографируйте. Вот сюда, сюда, сюда. People. Сюда.
папарацци. Пойдемте. Давайте я сниму. Вон льва сфоткайте на фоне дома. Очень хорошо получается. Вход в подъезды, смотри, да? Не, пейте, я не буду выпить. Ты не хочешь? Не-не. Что? Он говорил про зелень. Но для этого